9 в Україні. Усі найголовніші ранкові новини п'ятниці. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни. Боєць у лікарні у задовільному стані, повідомили у штабі. Минулої доби кількість ворожих атак зросла, зафіксували 13 обстрілів. Противник застосовував заборонену зброю з мінометів 120-го калібру та важкої артилерії, обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, Новозванівки та Кримського, а неподалік Троїцького та Широкиного з гранатометів та стрілецької зброї. У районі Зайцевого задіяли безпілотник, скинули постріли ВОГ-17. Про ситуацію на передовій розповість наш кореспондент Ігор Левинок. Він поспілкувався з українськими військовими. Селище Верхньоторецьке. Війна розділила цей населений пункт. По суті, лінія розмежування тут пролягає по вулицям. От там вже тимчасово окупована територія із російськими рублями, із російською так званою гуманітаркою, яку зазвичай завозять у ящиках для зброї. Армійці кажуть, роблять це регулярно і потім звідти щось прилітає. Запеклих боїв тут зараз ніби й нема, але й про перемир'я не йдеться. Ворог укріплює свої позиції, проводить розвідку, і стрілянина тут з його боку вже як добрий день. Можуть вгатити і вдень, і вночі. Починають ті, хто тут на передових позиціях, якісь місцеві ці алкаші, ну, невпорядковано абсолютно стрільбу. От, але, ну, як бачимо, слава Богу, результату поки що не було у них. Погода теж вносить свої корективи. Щас. Зеленка впала, дуже гарно все продивляється, особливо коли одноглазі їхні сидять, снайпери, то приходиться хитрити трошечки. Із першої миті у центрі селища, здається, спокійно. Плине мирне життя, люди прямують у справах, гуляють із дітьми та майже на усіх спорудах. Війна лишила свої мітки. Вони посічені осколками і тиша тут оманлива. Є навіть люди, які прекрасно розуміють, хто по ним стріляє, хто там знаходиться, проте у них досі голова промита деякими телеканалами. І то проблема. Українського мовлення в ефірі тут майже нема. Натомість ворожа пропаганда лунає з усіх приладів. Та навіть попри це настрої місцевих мешканців помітно змінилися. На дворі вже не 2014 рік. Хто бачить, як там люди живуть, біднота, все, кого родичі там, і ну, розказують, що село жило краще, каже, ну, до цього всього, поки ці не прийшли. Де краще жити, тут чи там? Я за Україну, я в ДНР не хочу, я за Україну. Я хочу Україна, щоб була, єдина, що була. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савроцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Понад 24 тисячі випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 750 пацієнтів померло, майже 22 тисячі одужало. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині, Одещині та у Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Франція стала 11-ю країною, яка залишилася відкритою для українських подорожувальників. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Повністю вакциновані українці, щеплені препаратами Pfizer, Moderna, AstraZeneca чи Johnson & Johnson, зможуть приїжджати до Франції. Водночас, з моменту останнього щеплення має минути 28 днів. Нагадаю, раніше про збереження умов в'їзду для українців повідомили ще 10 країн ЄС. Використання ще двох препаратів для лікування COVID-19 схвалили в регуляторі ЄС. Це Ронапрев і Рехкірона. Препаратами на основі моноклональних антитіл лікуватимуть дорослих та дітей віком від 12 років і чия вага перевищує 40 кілограмів. Водночас Ронапрев рекомендують хворим, які не потребують кисневої підтримки, натомість Рехкірона призначений для пацієнтів із ризиком важкого перебігу хвороби. У Всесвітній організації охорони здоров'я виступили з попередженням про поширення кору. Посадовці наголосили, що хоча кількість зареєстрованих випадків захворювання на кір знизилася, порівняно з останніми роками, ризик спалаху зростає. У ВООЗ це пояснили тим, що впродовж 2020 року понад 22 мільйони немовлят, найбільше за два десятиліття, пропустили перше щеплення проти кору. А увага до цього захворювання зменшилася через пандемію коронавірусу. На Волині відбулися масштабні навчання силовиків. Прикордонники та нацгвардійці тренувалися стримувати можливі атаки мігрантів. Нагадаю, ті облаштували табір на рубежі Польщі і Білорусі. Наші кореспонденти побували там, де сходяться кордони трьох держав – України, Польщі та Білорусі.
це кордон України з Республікою Польща. В тому напрямку проходить державний кордон з Республікою Білорусь, до нього орієнтовно 2 кілометри. Саме тут відділення прикордонної служби Грабове, поблизу якого точка перетину рубежів трьох країн – України, Польщі та Білорусі. Це місце визначили як потенційне, куди можуть ринути мігранти. У нас є прикордонні наряди, які здійснюють цілодобову охорону державного кордону. І ситуація нормальна, спокійна, без змін. Порушень державного кордону не зафіксовано. За 300 кілометрів звідси нелегали прориваються до Польщі. Тому на наших кордонах посилять охорону і захист. Сценарії розвитку подій розглядають різні. Якщо будуть летіти коктейлі Молотова, каміння, якісь кирпичі і так далі, ми будемо стояти на місці і не будемо відступати назад. Наша задача – стримати опір, і ми не можемо стріляти. В Україні з Білоруссю спільні понад 1000 кілометрів кордону, лише на Волині більш як 200. За оцінкою розвідувальних органів, на території Республіки Білорусь знаходяться від 5000 мігрантів, які сьогодні спрямовуються в сторону Польщі. Мігранти можуть в певний час бути спрямовані на в сторону, в бік кордону, державного кордону України-білоруського. Визначені, чітко ідентифіковані місця, де може відбуватися певне напруження. Які саме місця силовики тримають у таємниці, але запевняють, там загони прикордонників посилять нацгвардійцями. Загалом додатково залучать 8,5 тисяч силовиків. Поліція в усіх регіонах на межі з Білоруссю перейшла на посилений режим служби. Україна зведе інтелектуальний кордон з Росією та Білоруссю. Це коштуватиме державі 17 мільярдів гривень. Це буде антивандальний паркан. Прототипом є паркан, який встановлено зараз між Туреччиною та Грецією, ракадна дорога. І фіналом цієї системи є інтелектуальна система відеоспостереження, яка буде охоплювати безпосередньо всю ділянку державного кордону. Розпочати роботи планують уже найближчим часом. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Гібридною атакою на Польщу керує КДБ Білорусі. З такою заявою виступив президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, мігрантська криза на польсько-білоруському кордоні створена, цитую, диктатурою Лукашенка задля дестабілізації ситуації в ЄС. Водночас, за підсумками засідання, виступили і у Радбезі ООН, зокрема США, Велика Британія та країни ЄС наголосили, за ситуацією з мігрантами відповідальний Мінськ. І додали, підтримують запровадження санкцій проти режиму Лукашенка. Ми засуджуємо організоване використання людей Мінськом для своїх політичних цілей. Життя людей під загрозою, а мета цієї кризи – дестабілізувати сусідні з Білоруссю країни та весь зовнішній кордон ЄС. Також так Мінськ відволікає увагу від чисельних випадків порушень людських прав у себе в країні. Світловодськ уже другий тиждень ніяк не розпочне опалювальний сезон. На заваді то аварії на котельнях, то постійні прориви зношених труб, тож батареї досі холодні у всьому місті. Коли настане комунальне потепління, з'ясовували мої колеги. Метрові ями, розриті труби, земляні насипи. Такими котлованами вкритий весь Світловодськ. Ями навіть не засипають, бо сенсу немає, кажуть комунальники. В опалювальний сезон прориває чи не щодня. Ми знаходимося з вами на адресі Приморська, 20. Тут також ось було розрито. Вчора варили, робили зварювальні роботи. Ну, бачимо, що ще пар йде і вода стоїть. Ця вода стоїть, вона по всій трасі, в лотках. Аж до всіх люків. Вчора також відкачували. Якщо стоїть вода, це є показник тому, що десь вище по лінії є порив. Це школа номер 3. Температура в класах 10 градусів. Тож дітей, аби не замерзли, перевели на дистанційку. В закладі 10-11 градусів по класам. І в закладі, в общем-то, да. В закладі 110, далі може бути 11, де посередині класу, де сонце тепліше пригріло, там може бути трошки тепліше. Опалення нема. І не знаємо, коли буде. А це вже міський дитсадок. Вихователям температуру в приміщеннях завдяки обігрівачам вдалося підвищити до 16 градусів. Дітей стало набагато менше ходити. Всі чекають, доки буде тепло. Ну, тим батькам, кому нема куди подіти діток, звичайно, робота ж є робота. А от керівництво приватного підприємства «Світловодськ-Побут», яке має забезпечувати все місто теплом, проблеми не вбачає.
У Світловодську є проблеми з теплопостачанням? Немає, я перший раз про це чую. Ну, ви знаєте, стан мереж залишається на краще. Тому що ну, мережі не новіють, а вкладати в них треба ж кошти які-то. А де їх брати, якщо тарифи збиткові закладаються? Без тепла досі майже сотня багатоповерхівок, 4 школи та 12 садків. А це півміста. Вся громада, люди і ми тепер як влада розуміємо, що майбутнього в централізованому опаленні в Світловодську немає. Ну, ми розуміємо, що може бути накательний порядок, але ж доставити це тепло треба через мережі. Заміна мереж коштує задорого, не потягне жоден бюджет. Тому в мерії вирішили наступного року відмовитися від централізованого теплопостачання і перевести школи та садки на міні-котельні, а багатоповерхівки на індивідуальне опалення. На ситуацію з опаленням уже відреагували у Кабміні. До Світловодська відрядили заступника міністра розвитку громад і територій Наталію Хоцянівську. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Надзвичайну ситуацію оголосили у південній частині американського штату Каліфорнія. Рішення ухвалили через посуху, від якої потерпають приблизно 19 мільйонів людей, майже половина населення штату. Місцева влада каже, наступного місяця державних коштів на водний проєкт не передбачено, тож жителів штату закликали економити воду. Лідери США та Китаю проведуть віртуальні перемовини 15 листопада. Як повідомляє Reuters, онлайн-зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіня відбудеться на тлі напруження у питаннях торгівлі, прав людини та військової активності. До слова, в останнє президент США і очільник Китаю розмовляли 9 вересня. Тоді, під час півторагодинної бесіди, лідери порушили питання економіки, змін клімату та протистояння пандемії коронавірусу. У середмісті Івано-Франківська виявили унікальну знахідку. Старовинну арку випадково розкопали робітники під час проведення ремонтних робіт на території історичного комплексу Палацу Потоцьких. Докладніше розкажуть мої колеги. Ми зараз в центрі Івано-Франківська. Саме тут розташована найцінніша і наймасштабніша пам'ятка архітектури міста – Палац Потоцьких. Цей комплекс був збудований засновником міста ще в 17 столітті. Втім, в первинному стані збереглися лише ворота. Саме неподалік від них і знайшли унікальну історичну знахідку – цегляну арку. На неї випадково наткнулися робітники, коли ремонтували опору господарської брами палацу. Настала черга дослідити, що ж там з фундаментом, чому настільки накранилася, похилилася опора. Коли прокопали з одного боку, власне, звідси від двору, то, власне, от проявилася оця арка. Те, що відкрилося, ми бачимо в цеглу викладено з замковим каменем. Ремонтні роботи відразу припинили. Експерти припускають, арці щонайменше 400 років. Там навіть на одній цеглині відбився слід собаки. Тобто це цегла, яка ще є точно з періоду 17 століття, коли цеглу робили з застосуванням ручної праці. Дослідники висувають різні гіпотези. Це або вхід до підземелля, або ж частина першого міського колектора. Що таке колектор? Це мурувалася така напіварочна структура, вздовж такий канал, зверху аркою покритий. І виводилися за межі муру. Є і гіпотези про підземні ходи, є і легенди про підземні ходи, про які ми говорили, де підземний хід, який вів десь аж до Галича, і там могла проїхати карета. Пролити світло могли б давні плани та креслення Палацу Потоцьких, але ці документи не збереглися. На жаль, за рахунок того, напевно, що він був військовим об'єктом тривалий час, він був і недоступний для огляду, для досліджень, і очевидно, що ця інформація схована або знищена. Тож дослідникам доведеться працювати на осліп. Якби ми знали, мали точнішу прив'язку, де в якому місці що копати, це би можна було зробити так простішим шляхом. Оскільки в нас інформації є досить мало, тобто варто би було робити археологію в багатьох місцях, скажімо так, на території палацу і навколо. А все це додаткові кошти, які доведеться викласти з місцевого бюджету, бо архітектурна пам'ятка в комунальній власності. 3 роки тому в середмісті Івано-Франківська комунальники теж випадково знайшли фрагменти легендарної Станіславської фортеці 17 століття. Об'єкт посадовці обіцяли музифікувати. Утім, роботи так і не почалися через брак грошей. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. День холостяка, аналог Чорної п'ятниці, святкують нині в Китаї. Цілий тиждень магазини пропонували покупцям мега-знижки, та найбільше такі події тішаться власники інтернет-майданчиків. Чому? Дивіться далі.
Ось так, цифра за цифрою, зростає прибуток магазинів Китаю. Всесвітній день шопінгу відбувся в усіх куточках світу. Та в Піднебесній масштаби торгів приголомшують. Розпродаж тут влаштовують до Дня холостяка вже понад 10 років. Така подія на кшталт американської чорної п'ятниці. Цього дня в магазинах значні знижки, особливо на онлайн-майданчиках. День холостяка лише раз на рік. Чому б не скористатися цією нагодою і не потішити себе новими покупками? Спочатку розпродаж тривав лише один день, а тепер великі знижки діють протягом тижня. Щороку в таких акціях беруть участь понад 290 тисяч брендів та більше ніж 900 мільйонів покупців. З кожним сезоном прибуток інтернет-магазинів лише зростає. Так, торік дві найбільші китайські онлайн-платформи спільно зафіксували транзакції на 115 мільярдів доларів протягом 11 днів торгів. І це попри пандемію COVID-19. А цієї осені очікують і ще більше. Цього року відправлень на 50% більше, ніж минулого. Кількість замовлень у перший день знижок така сама, як і торік у пік продажу. Інтернет-майданчик Alibaba минулого року у піковий період дії акцій опрацьовував понад 500 000 замовлень за секунду. Усього за день 11 листопада компанія надіслала 4 мільярди посилок. Одяг, косметика, товари для дому, побутова техніка, продукти харчування та напої мають найбільший попит серед покупців. У звичайний день ми йдемо на роботу о 6 чи 7 годині ранку, а закінчуємо близько 8 вечора. У період знижок графік змінюється. Тоді я починаю сортувати посилки о 4 ранку, а лягаю спати о півночі. Немає часу навіть поїсти. І тоді, як для одних день холостяка можливість зробити вигідні покупки, для інших це все ж таки шанс позбутися холостяцького звання. Молодь влаштовує вечірки, святкові обіди з друзями й побачення на осліп. Китайці вважають, що саме цей день найсприятливіший для нових знайомств. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Кабріолет «Плейбой», який дав ім'я відомому чоловічому журналу, виставили на продаж. Автомобіль 1948 року випуску, на той час його ціна стартувала з $1000, що нині еквівалентно 11 тисячам. Тепер торги за таку машину розпочинатимуться з $60 000. Автомобіль «Плейбой» – це одна із перших моделей кабріолетів із жорстким дахом. До наших часів таких збереглося менше ніж півсотні. І цією новиною ми завершуємо. Наступний випуск буде о півдні, не пропустіть. А мені час прощатися. Гарних вам вихідних та міцного здоров'я. Побачимось.